Свято Маланки – особливий вечір напередодні Старого Нового року. Цього дня прийнято щедрувати та, як кажуть в народі, водити козу. На Маланку вдягають хлопця у дівчину, вона ходить, прибирає, вдягають козу, водять козу за рога, багато традицій. На відміну від вертепу, персонажі тут не біблійні, зате дуже кумедні й веселі. Головний – Маланка, є ще дід та коза. Це свято – своєрідний український карнавал, тож в костюм Маланки обов'язково переодягають молодого хлопця. Цього дня щедрівники ходять від хати до хати та розважають господарів не лише піснями, а й веселими танцями і жартами. Щедрувати, сіяти, вітати людям з Новим роком, з Різдвом Христовим, нести просто їм добро, радість, щоб зберігати українські традиції. Давні народні традиції бережуть вихованці навчально-виховного об'єднання номер 28. Маланкують вже 12-й рік поспіль, розповідають, численні щедрівки збирали по всій Хмельницькій області. Українці безконечно люблять святкувати. У них практично 3 нових роки. І ми мусимо це підтримувати, щоб були ще позитивні емоції. Бо ми знаємо, що зараз державі дуже важко, але не можна плакати, не можна нити, не можна тільки горювати. На Старий Новий рік вдруге їдять кутю, яку в народі називають щедрою. Бо на відміну від святвечора, коли готують пісну вечерю, цього дня у господинь немає жодних гастрономічних обмежень. Святкування Маланки має ще дохристиянське коріння, тож в ніч з 13 на 14 січня дівчата не втрачають нагоди поворожити. А хлопці чекають наступного дня, коли, як і на Новий рік, годиться посівати.